Лукович. Один дотик на Мілевського. Дивіться, Мілевський зараз розібрався він з Обрадовичем. Чисто. Чисто, навіть бачимо, що зараз Мілевський порушував правила проти Майдани. Справді, Роберто, от тільки не опиняється хтось інший біля Мілевського. Мілевського вдається втекти. От зараз Обрадович, він це квітер корпусом, габаритами, а Майдана настільки жорстко, настільки щільно з ним грає, що в Мілевському тут дуже непередки. Пару разів він все ж таки вигравав, коли Майдана сам губив позицію, але Майдана і злий гравець, типовий аргентинський захисник. Дуже жорстко грає. Там Майдана, поки що надають допомогу Артему Мілевському. Він має залишити межі поля. Щось серйозно накульгує.